нас Любомир навчився кататись на велосипеді. Він дуже довго не міг навчитися. І навіть з колесами не міг. Зараз ви дивіться, коли це їздить. Ми купили, він трохи був великуватий для Любчика, то він одразу боявся дуже сильно. І ще ми з ним бігали, там катались навіть з цими колесами, бо там бувало таке, що з колесами він впадав. А тоді вже поступово, за пару днів навчився. Десь за тиждень буквально. Ну, не постійно катання, а там час від часу виходили, він навчився. Круто. Треба ще наступний етап тепер відкрутити треба колеса, щоб він їздив вже без колес. Любчик, ку-ку. Давай, розганяйся. Казав мені недавно Любчик, що він мене вже щось запитував, коли він щасливий. Він каже, щасливий, коли навчуся на велосипеді кататись, буду щасливий. Ну, я думаю, він щасливий тепер, нарешті. Тож Любчик уже навчився нарешті кататися без додаткових колес. Так, бачите, Любчик, оце ліворуч, так, повертай. Любомир, сюди повертай. Давай. Клас. Любчик уже їде без колес додаткових. Повертає вже нормально, то спочатку трохи боявся, що буде падати, але вже не бійся. Угу. Біжимо за Любчиком. Перетворимо нашу камеру в GoPro. Давай, давай, газуй, Любчик. Газуй. По ямах, це така якраз дорога, якраз для великів. Ага. Обережно. Все, крутяцьки. Молодець. На велику ганяєш. Але зараз. Ой, бу-пух. О, хто там? Мама? Біжимо, біжимо, доганяємо Любчика. Там калюшки обережно. Стану.